Партія реформ Естонії святкує перемогу. На цих парламентських виборах вона покращила власний результат до 31% і тепер матиме 37 депутатів зі 101. Перемогу лібералам з партії реформ приніс підрахунок електронних голосів. Уперше в історії країни кількість бюлетенів, поданих інтернетом, перевищила традиційне паперове голосування. Саме за ним політсила поступалася ультраправим з консервативної партії ЕКРЕ. Головні опоненти підтримки України у війни проти Росії отримали 17 мандатів. Це дещо скромніше, ніж обіцяли їм соцопитування. Однак більше за інших конкурентів. Основні аргументи прихильників націоналістів такі. Протягом останніх кількох місяців ми бачили, як наша нинішня прем'єр-міністр думала більше про якусь іншу країну, Україну, а не про естонський народ. Але ЕКРЕ виступає за естонський народ. Для мене головне – внутрішня безпека країни. Внутрішню безпеку ультраправі консерватори розуміють як припинення постачання зброї Україні, бо самим забракне, а також боротьбу з мігрантами та ЛГБТ. Їхнє гасло – Естонія для естонців. Вони спекулюють на болючих темах і обіцяють вирішити економічні проблеми, яких Україні чимало. Ми говоримо про питання, які, знаєте, не завжди політкоректні. Але серед естонських виборців існує велика тривога щодо інфляції, імміграції, можливої війни з Росією чи вторгнення з боку Росії. Приблизно такі ж погляди й у їхніх колег з інших країн. У Європі проглядається тенденція до посилення праворадикалів. Приміром, в Італії у вересні вони взагалі перемогли на виборах. І Джорджа Мелоні стала прем'єр-міністром країни, де ультраправі фактично є прямими спадкоємцями фашистів. На початку кар'єри Мелоні навіть експлуатувала цю тему. А партійці застосовували щось на зразок римського салюту, популярного в часи Муссоліні та Гітлера. Та слід відзначити, що від початку виборчої кампанії Мелоні дотримується поміркованих поглядів і після обрання прем'єркою не виголошує контроверсійних меседжів. Я читала, що перемога братів Італії на вересневих виборах означатиме катастрофу, що призведе до авторитарного повороту, відходу Італії від Євро та інші подібні нісенітниці. Ніщо з цього не відповідає дійсності. Набагато агресивніше поводяться німецькі ультраправі. Обрання націоналістичної альтернативи для Німеччини до парламенту у 2017-му стало справжнім шоком для країни. Партія не приховує часом расистських і ксенофобських переконань. Відзначилася антимігрантськими та протикарантинними виступами, за що потрапила під нагляд спецслужб. А тепер підтримує мітинги проти надання Україні допомоги. Політологи кажуть, хоч внутрішні причини приходу до влади ультраправих у кожній із країн свої, є і спільні засади. У кризові часи, які, зокрема, зараз переживає Європа, через інфляцію, здорожчання та зниження рівня життя, безробіття та інші виклики, люди прагнуть зрозумілих відповідей на складні питання, і їх радо пропонують популісти. Ці крайні партії для них є ідеалом, в тому числі Путін, сильний керівник, теж традиційні цінності, там церква, сімейні цінності, несприйняття от такого постмодерністського дискурсу стосовно ЛГБТ і так далі. Вони на це орієнтуються. Щоправда, поки великої загрози від посилення правих у Європі політологи не бачать. А от поляризація політичних думок, коли до влади приходять і крайні праві, і крайні ліві, справді викликає занепокоєння. Це розхитує уряди і Євроспілку зсередини. На це покладається і навіть фінансує Кремль. Анна Басова, Ольга Жидецька, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».